На Брест-Литовському шосе у Києві карколомна ДТП. Легковик перекинувся на дах, по всій дорозі розкидані уламки автомобіля. За попередньою інформацією, вантажівка ЗІЛ стояла у першій смузі на аварійках. В цей момент у другій смузі рухався автомобіль «Інфініті». Зі слів керманича, його підрізає якась невідома автівка. Він, аби відійти від удару, різко повертає кермо праворуч. І, власне, стається зіткнення. Згодом у мережі з'явилося відео, на якому чітко видно, як «Інфініті» на великій швидкості мчить по дорозі. Запис закінчується аварією. Дивлячись на цей розчавлений «Інфініті», важко повірити, що водій не постраждав. Його врятувало те, що він був пристебнутий, а ще спрацювали подушки безпеки. Кермувальник навіть зміг самотужки вибратися з перевернутої автівки. Інші учасники ДТП також не постраждали. Водій вантажівки каже, що йому пощастило. Це буквально 20-30 секунд. Це навіть не минути тут були, що я припаркував. Я не вспів, я нічого зробив. Мені повезло, що я не відкрив двері і ще б мене поламав би ноги мені, або я не знаю, що було. Подробиці аварії з'ясовують правоохоронці.